Пане міністре, пропоную почати з ревізії наших військових арсеналів від союзників. Тобто, що ми маємо на третій рік війни на даний момент? Важлива зустріч – це Мюнхен, це безпекова конференція. Пауза в поставках від Сполучених Штатів Америки, про це ми теж поговоримо трошки пізніше. І тут Європа, вона в черговий раз підхоплює оцю ініціативу в наданні озброєння. Були яскраві і такі обнадійливі заяви від президента Чехії. Це все відбувалося, я так розумію, в рамках цієї зустрічі. От з чим повернулися, що ми маємо на даний момент? Мюнхен був надзвичайно успішним разом з візитом в Париж і Берлін, тому що президент приїхав звідти з конкретними безпековими домовленостями, а в ширшому сенсі з дуже чітким сигналом, який пролунав і в столицях ключових європейських, в Парижі, в Берліні, і на Мюнхенській безпековій конференції, про те, що Європа усвідомлює, що потрібно підтримувати дійсно не лише на словах, в словах солідарності Україну, але і нарощувати цю підтримку зброєю. Воєнні бюджети Європи зростають найшвидше у світі. Це означає, що вони почали інвестувати в виробництво зброї, це означає, що вони почали інвестувати у зміцнення власних оборонних потужностей так само, тому що вони не можуть все передавати нам. Але як наслідок, це означає, що у нас буде більше зброї, тому що Європа буде виробляти більше зброї. Ми зараз не говоримо про США, збережемо це окремо. І тому от ті угоди, які підписав президент в Парижі, в Берліні про гарантії безпеки, про співробітництво в сфері безпеки. В чому їх особливість? Це не абстрактні обіцянки про те, що буде колись. Це про те, що ці країни, найпотужніші військові індустрії Європи, Франція і Німеччина, дають Україні зараз і надаватимуть надалі. Дуже конкретні речі. З конкретними сумами, з конкретним розумінням, скільки танків, літаків. Я хочу, щоб ми всі розуміли одну річ. Щодня, нема такого дня, щоб в Україну щось не приїхало зі зброєю. Навіть зараз? Навіть зараз, абсолютно. Але цього все одно замало. Тому що масштаб цієї війни такий, що потрібно постійно нарощувати поставки. І ми бачимо, що надходять ті ж самі снаряди, але не в достатній кількості. І тому ми буквально... Я перепрошую навіть друзям, там виїдаємо мозок, висимо у них на плечах і кажемо більше і швидше. Тому що війна цього вимагає, тому що українському солдатові це потрібно. Ми прекрасно розуміємо, що немає арти, немає війни. І я от спілкувався зараз з колегами в Мюнхені, з міністрами Сімки, з іншими колегами. І я всім їм казав, що дивіться, український солдат лежить в окопі, йому для того, щоб вийти з окопу і звільнити 100 метрів, потрібна артилерійська підтримка своїх. Йому, щоб втримати цей окоп і не допустити просування росіян, потрібна артилерійська підтримка своїх. І якщо її немає, то тоді ми втрачаємо позиції, але найголовніше, ми втрачаємо життя людей. Тому зараз вся команда, президент особисто, вся його команда, просто ну як кулеметною чергою на кожному кроці снаряди, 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 снаряди. І ми бачимо вже нові обіцянки, нові контракти і нові рішення, які збільшать кількість снарядів, що надходять в Україну вже в осяжному майбутньому. Оці 800 тисяч снарядів, які знайшла Чехія для України, і там було сказано, що тільки гроші потрібні. Є вже домовленості, якісь не на папері підписані, можливо, але ви вже знаєте, що ці країни готові заплатити за ці снаряди. Це президент Чехії просто публічно про це сказав, і склалося враження, що одна Чехія цим займається. Насправді ми дуже вдячні чеським друзям, вони дуже велику роботу проводять. Але такі історії, як у президент Чехії озвучив, вони насправді відбуваються щотижня. Тільки у мене в Мюнхені було дві розмови з міністрами закордонних справ країн X про те, що вони куплять конкретні обсяги артилерійських снарядів в країнах Y. І як швидко це може відбутися. Тобто оця робота, вона ведеться ну, буквально в щоденному режимі. Сьогодні я спілкувався з одним нашим послом, давав йому доручення якраз прискорити постачання артилерійських снарядів з однієї країни, про яку ми не говоримо вголос, тому що офіційно вона нам нічого не постачає. Тобто це наша щоденна робота,
і всі, я ж кажу, сам президент особисто в неї залучений, але президент Чехії просто перший, хто публічно розказав, зробив з цього новину. Ви от зараз розказуєте, і країни називаєте X, Y, і я дещо починаю розуміти, чому ви так робите, тому що від військових знаю, які теж шукають по світу ті снаряди і навіть їздили на переговори, вони повідомляють, що, наприклад, якщо десь публічно звучить якась країна, в якій знайшли боєприпаси або озброєння, то туди Росія моментально включає режим дзвінків, тиску їхніми дипломатами. Це дійсно так? Абсолютно. У нас з початку війни непоодинокі були випадки, коли якийсь комерційний продавець виставляв на продаж велику кількість артилерійських снарядів, і тут же до нього приходили посередники від імені росіян. Ну, вони не казали, ми від імені росіян, але ми знаємо, що вони були від росіян, і казали, ми викуповуємо все одразу з будь-якою націнкою. Не треба поки що нічого нікуди везти. Хай у тебе лежить, ось тобі гроші, єдина вимога, ти швидко продаєш нам і не продаєш українцям. Тобто це реальні історії, регулярно, які траплялися. Нещодавна історія з Еквадором, ви чули в новинах, спочатку президент Еквадору оголосив, що передасть певне військове обладнання Україні. Росія закрила ринок для еквадорських бананів. Ми, до речі, були готові допомогти Еквадору компенсувати ці втрати не лише шляхом закупівлі України. Одна Україна не може компенсувати, але ми працювали з іншими країнами. Але пройшов певний час, і за один день президент Еквадору змінив свою думку і сказав, що зброю не надсилатиме, а Росія зняла заборону на експорт бананів з Еквадору. От конкретний приклад буквально на днях того, про що ви говорите. Це перегони, це дуже жорсткі перегони. І той факт, що Росія почала закуповувати снаряди в Північній Кореї, говорить про те, що на світовому ринку Росія ці перегони програє і тому вимушена вже брати снаряди з Північної Кореї. Але загалом проблема світового ринку полягає в тому, що снарядів не так багато в тих країнах, які готові їх продавати. Тому що до великих воєн ніхто ніде не готувався. Будь ласка, не питайте Україну, коли закінчиться війна, питайте у себе, чому Путін досі здатний її продовжувати. Це слова нашого президента, знову ж таки, на Мюнхенській конференції. Цими словами він свій виступ завершив. Мені цікаво, чи поставили ті, хто його слухали, собі це питання, чи дали вони вже відповідь, спілкуючись з вами, вже кулуарно. І що зі світом не так, що президент України досі ставить вже 2 роки війни повномасштабної і 10 років війни Росії проти України? Що не так зі світом? Це слова просто хітові. Вони розлетілися миттєво по всьому світу і мали дуже широкий резонанс. Їх повторювали в кулуарах Мюнхенської конференції. Я там вузькі такі коридори, і я рухався між однією зустрічю на іншу і наштовхувався в цих коридорах на колег, інших міністрів або політиків. І кожен з них казав: «Дмитро, перекажи президенту Зеленському, що це була дуже потужна і своєчасна промова, і оці слова, що не запитуйте Україну, це прям супер». Тобто це дійсно сильно зрезонувало. Відповідь на друге ваше запитання, ну це можна окреме інтерв'ю цьому присвятити. Світові занадто зручно було жити з Росією. Дешеві енергоресурси, дешева торгівля, дешеві політичні домовленості. І тому всі трошки закривали очі на, ну тут щось там Путін погане зробив, і тут погано, тут на когось напав, а тут когось вбив, а тут збрехав. Ну, от. Але заробляли на цьому великі гроші, плюс працювала легенда про російську культуру, це захоплення таємниченою російською душею. І коли у вас є декілька, от ну, там ми з вами в країні X, там європейській, наприклад, і декілька століть ми розглядаємо Росію як партнера, а тут в один день нам кажуть, так, все, тепер Росія ворог. Ну, це ломка. Як наркоману відмовити в наркотику, отак от цим країнам було відмовитися від Росії. Вони проходили через цю ломку. А на жаль, ну, ця метафора про газову голку, вона
менше, ніж метафора. Це дуже наближено до реальності. Тому оцей болісний шлях вони проходили, трансформації. Але я вам скажу, що я вперше за останні 2 місяці дуже чітко чую в європейських партнерів усвідомлення того, що війна в Україні не просто їх стосується, а що у них теж може початися війна. Вони нарешті почули нас, коли ми вже багато років говоримо, що він нападе і на вас, якщо ви його не допоможете нам перемогти в Україні. От я зараз вперше чую, бачу ознаки того, що вони дійсно почали в це вірити. А від цього вже починаються рішення. Рішення про стримування Росії і про допомогу Україні перемогти Росію. Попередні місяці, якось так раз в квартал, раз в півроку, з'являлася оця новина з західних ЗМІ періодично. Вибори в Україні вимагають західні партнери. А чи, от знову ж таки, кулуарно спілкуючись, ви чули таке від своїх партнерів? Західні партнери не вимагають проведення виборів. Є два, скажімо так, суб'єкти на міжнародній арені, які використовують тему виборів для розхитування і ослаблення України. Перший суб'єкт – це Російська Федерація, яка усіляко підживлює цю тему своїми інформаційними ресурсами. Ми з вами добре знаємо, вони завжди це робили, використовували будь-яку історію, щоб розхитати і розколоти українське суспільство, тому що їм потрібне слабке і роз'єднане українське суспільство. І другий гравець, який системно цю тему просуває, це праворадикальні політичні сили в Європі і в Сполучених Штатах Америки. Саме вони, які самі не є взірцями демократії, ходять і розказують про те, що от Україна, там, мовляв, не є демократичною державою, тому що немає виборів парламенту, немає виборів президента. Але позитив тут полягає в тому, що їм уже настільки немає за що нас чіпляти, що вони вже вдаються до цього аргументу, щоб обґрунтувати необхідність зменшення підтримки України. Від інших партнерів ми нічого подібного не чуємо, тому що вони, по-перше, раціонально оцінюють ситуацію і можливість проведення виборів за нинішніх умов. По-друге, тому що вони бачать, що Україна була демократією, є демократією і залишається демократією. І третє, тому що треба виконувати закон. А в законі про воєнний стан, якщо я не помиляюсь, в 11 статті чітко написано, якщо закінчується повноваження президента України під час військового стану, то вони тривають до виборів нового президента, які мають відбутися після завершення воєнного стану. Ну, там така стаття, яка не передбачає різночитань. Тому, коли зараз закидають оцю історію, що ну ви давайте змініть закони, там, так вибачте, закон, що, про що ми говоримо? Верховенство права чи підполітична доцільність? Ну, ми все-таки будуємо демократичну державу, в якій діє, функціонує верховенство права і закони мають виконуватися, на мою думку. У війні з Росією демократія, про яку ви згадали, гуманність і верховенство права. Чи не перетворилося це все на слабкість? Дуже слушне запитання, вимагає глибокої рефлексії. На перший погляд здається, що так. Слабкість, і треба бути таким же безжальним і авторитарним, як і твій ворог. Але у будь-якій війні дуже важливо не перетворитися на свого ворога. Тому я вважаю, що всі ті речі, які ви перерахували, ми в тому числі воюємо за те, щоб зберегти їх в собі. Щоб залишитися демократією, щоб залишитися людяними і щоб мати державу, в якій пануватиме верховенство права і поважатимуть кожну людину. Бо лише такою державою ми можемо мати майбутнє, як член Європейського Союзу, як член НАТО, як член в ширшому сенсі західного світу. Якщо ми станемо в цьому плані такі ж, як Росія, то не факт, що це допоможе нам перемогти у війні прямо зараз, але це 100% позбавить нас того майбутнього, заради якого ми воюємо. Мені здається, в деяких історіях ми навіть ведемо себе більш гуманно і витримано, ніж самі європейці. Мова про Польщу. Звісно, ми не говоримо про всю Польщу. Тим не менш, деякі поляки на кордоні, заблокований повністю кордон, вони ходять по нашому зерну, по нашому хлібу. Вони ображають наших перевізників, блокують їх.
там тхне Росією з цієї історії, це моя особиста думка, але все ж таки, що робити, який вихід? Ну, вихід дуже простий. По-перше, люди, які розсипають зерно, які виходять там з якимись гаслами, закликають Путіна, вони, ну, очевидно, по-перше, є провокаторами. По-друге, польська влада офіційно вибачалася за інцидент з зерном після нашого якраз нашої реакції. Щодо цього мужика з плакатом, то там, наскільки мені відомо, кримінальна справа в Польщі на нього заведена. Ну, по-третє, це не всі поляки. Це дуже, насправді, оці дуже вузький сегмент радикально налаштованих цих учасників протестів. Вони мають пам'ятати історію дуже просто, що оті люди, які колись на Донбасі закликали Путіна прийти і навести лад, коли Путін прийшов, то от їх перших і розстріляли самі росіяни. Тому не треба їм гратися полякам з цими історіями про Путін прийди і порядок наведи. Бо потім, коли російський чобіт буде знову топтатися по польській землі, буде дуже-дуже гірко. І доведеться Польщі платити страшну ціну. Бо сьогодні Україна, український солдат, в тому числі воює під Авдіївкою, під Бахмутом, на півдні під Оріховим, під Роботиним, щоб у поляка не було стрільби, артилерії і смертей. І тому, коли вони вирішують там заради політичних цілей погратися з цією темою, то мають завжди пам'ятати про те, що в усіх розподілах Польщі Росія брала участь. Тому самі поляки мають вирішити, здорова частина польського суспільства має вирішити проблему з цими людьми, які, по суті, підставляють Польщу, відкривають ворота для росіян. Звістки від Пентагону, от буквально напередодні я прочитала заступниця речника Пентагону, сказала таку інформацію, що якщо не буде надано військову допомогу від США, то українським солдатам доведеться вирішувати, які міста захищати зброєю, а які готуватися від них відходити. І вона ще зауважила, що Пентагон вже готовий надати термінову нам військову допомогу, аби схвалили Палата представників. Чи маємо ми план Б, якщо, наприклад, після завершення канікулів ми не отримаємо від них цей пакет? Дивіться, коли ти собі створюєш план Б в умовах війни, то будь певен, що саме цей план Б і настане. Тому що у війні ти повинен завжди бути сфокусованим на плані А. Тому що план А – це максимальне врахування твоїх інтересів. У нас не та ситуація, де ми можемо йти на якісь компроміси в питаннях військових постачань. Не може бути компромісу довкола того, скільки артилерійських снарядів буде українського солдата. Тому що їх потрібна максимальна кількість. Ніхто ж не каже, який у вас план. От план А у вас 100, умовно 100 тисяч снарядів, а у вас є план Б на 50 тисяч, хоча б на 50 тисяч снарядів? Ні, у нас є план А на 100 тисяч снарядів. Якщо цих снарядів не буде зі Сполучених Штатів, значить ми перевернемо світ і привеземо ці снаряди з інших частин світу. Зброя буде, українського солдата буде те, що йому потрібно. Те провисання, яке зараз виникло, воно виникло дійсно з об'єктивних причин, тому що були чіткі запевнення в тому, що питання Конгрес ухвалить рішення позитивне там, набагато раніше, ніж це сталося. І коли стало зрозуміло, що це не відбувається, ми почали розкручувати інші паралельні контракти, паралельні можливості, паралельне нарощування виробництва, щоб заповнити цю прогалину. Але лише для того, щоб це виграти час для Конгресу, тому що і для постачань зі Сполучених Штатів. Тому що якими б потужними не були закупівлі в третіх країнах або виробництва в Європі, об'єктивна ситуація зараз така, що Європа все ще не здатна захистити себе в військовому плані без постачань з Сполучених Штатів Америки. Тому це така складна багаторівнева гра, але є тільки план А,
це отримати все, що потрібно для українського солдата, і цей план буде реалізований. Це зараз військова дипломатія чи це класична дипломатія? Яка ваша зброя, щоб отримати зброю особисто? Це однозначно воєнна дипломатія. Класичній дипломатії місця немає в нашій реальності. Головний інструмент дуже простий. Це незмінність цілі. Тобто ти не повинен йти на компроміс. Дипломатія – це завжди компроміс. А воєнна дипломатія – це не дипломатія компромісів, це дипломатія результатів, максимальних результатів для твоєї країни. Тому що коли на кону люди твоєї країни, земля твоєї країни, майбутнє твоєї країни, які тут можуть бути компроміси? Хіба можуть бути якісь компроміси довкола того, скільки українських солдат або дітей, або цивільних залишаться в полоні? Хіба може бути компроміс з приводу того, скільки сіл або міст українських залишиться під російською окупацією? Хіба може бути компроміс, буде Україна членом НАТО і ЄС чи не буде? Це не питання компромісів. Тут немає простору для класичної дипломатії, де треба домовлятися про якісь поступки. Тут удар іноді в лоб, штурм, наступ, тут і бій до перемоги. Тому що нема плану Б. Що ви перейняли у військових? Тому що я знаю, що ви читали навіть літературу професійну військову, як керувати малими штурмовими групами. Тактика легкої піхоти. Читав, да, посібник. Жахливо виданий, до речі. Хто там його видавав, видайте в нормальній якості, тому що неможливо читати, редактура жахлива. Але дуже корисна історія, і я там побачив багато речей, які ми робимо в дипломатії, і запозичив декілька речей, які ми почали робити в дипломатії. Тому що і солдат, і дипломат в умовах війни, ну, ми як дві руки держави. Тому що ми так само рішуче і наполегливо, і героїчно десь маємо діяти на міжнародній арені, як наші солдати діють на фронті. Тут немає простору для компромісів. Це інша філософія дипломатії. Я часто зараз, от, ну, за останні ці роки, спілкуюся там з журналістами, з колегами, міністрами. І вони кажуть, ну, а то на які ви поступки готові піти, запитують. Або там, ви готові піти на ось такі поступки? І я дуже ввічливо, коректно, але я кажу, ви себе запитайте спочатку. От уявіть, що це з вашою країною сталося. І ви себе запитаєте, на які ви готові поступки піти. От мені цікаво, як ви переконуєте саме, щоб не відступати, а переконуєте, якими словами? Ну, кожна країна – це і кожна людина з іншої країни – це особливий випадок. Тому ти маєш ретельно готуватися до кожної розмови, вивчати контекст. Як правило, рішення завжди в вірі в кінцевий результат. Ця віра має бути непохитною. І друге, правильний баланс раціональних та емоційних аргументів. От для кожної країни, для кожного співрозмовника потрібно знайти цей правильний баланс раціонального і емоційного. Але для цього потрібно дуже глибоко його розуміти, його страхи, його прагнення, його безпекові інтереси. Ні, ну довкола мене, я читаю просто багато розумних документів, написаних розумними людьми, і синтезую їх уже в те, що я роблю. Але ми всі, зараз така дипломатія дуже мережева, тобто у нас багато різних каналів комунікації, і, безумовно, нашою найпотужнішою дипломатичною зброєю є президент. Він досконало володіє дипломатичними якраз прийомами, але ми всі працюємо насамперед на основі дуже глибокого розуміння того, з ким ми маємо справу. Тому що є Сунь Цзи колись писав, щоб перемогти, ти повинен розуміти і себе, і свого ворога. Якщо ти не розумієш ні себе, ні свого ворога, ти обов'язково програєш. Тобто книжка «Мистецтво війни» – це і ваш підручник, так, на столі, який ніколи не застаріє для всіх війн, як би вони не змінювали формат? Та лежить він на столі. Ще до повномасштабного вторгнення вона там опинилася. Це моя така настільна книга. Насправді там описані правила, які для дипломатії працюють так само, як і для солдата. І всі ці речі дуже розумні.
і вони реально працюють. Тому якби в Україні побільше людей прочитали цю книгу якраз в суспільстві, вони б побачили, що говорив Сун Цзи про перемогу. Перемога там, де є ресурси і правильне їх використання. І єдність. Він постійно наголошує на єдності між командиром і солдатом. І те саме стосується суспільства. Єдність між суспільством і армією, єдність всередині суспільства, єдність всередині армії. Єдність – це ключ до перемоги. Ви сказали, що журналісти вас періодично питають, на які поступки ви готові піти. А от цікаво, ми на законодавчому рівні, після того, як наш президент ввів рішення РНБО про неможливість переговорів з РФ, ми не можемо вести такі переговори. А наші союзники кулуарно, неофіційні особи, можливо, через посередників, чи не ведуть вони такі переговори з Росією щодо України? Мені нічого не відомо про будь-які спроби наших союзників за нашою спиною вести перемовини з Росією. І коли я кажу, що мені про це нічого не відомо, це просто дипломатична така форма сказати, що ні, не ведуть. Є певні люди, які там не є посадовими особами, які зустрічаються з росіянами, які не є посадовими особами, про щось розмовляють, довкола цього будується конспірологія про те, що насправді це якісь закулісні перемовини за нашою спиною, але ні, це не є закулісними перемовинами. З Росією, а з ним просто зараз ніхто не бачить, про що говорити. Чи не будуть нас схиляти? Та, ви знаєте, мені здається, що ще до повномасштабного вторгнення всі зрозуміли, що президент Зеленський – це не та людина, яку можна до чогось схилити. І зараз, десь останні півроку, я дуже так прямолінійно кажу колегам, що дивіться, якщо хтось десь подумав тихенько, що от зараз ми там зріжемо допомогу Україні, і цим у них буде менше там зброї, цим ми їх спонукаємо на поступки, то ви навіть не починайте грати в цю гру, тому що це абсолютно безперспективна гра. Ми будемо боротися, ми переламаємо ситуацію, якщо ви спробуєте завести ситуацію в цей кут, ми її все одно переламаємо в бік збільшення підтримки. І ми не здамося за жодних обставин. І подивіться на пакети військової допомоги, які за останні 2 місяці оголосили партнери. Швеція буквально вчора, здається, чи позавчора оголосила. Німеччина, Франція під час візиту президента. Це безпрецедентно великі обсяги допомоги. Тобто, насправді, в той час, як одні розганяють масову тезу про там втому від України, про те, що Україна не має шансів перемогти, якщо ти ці тези поставиш в одну колонку, а в іншу колонку заб'єш за 2 місяці оголошені пакети військової допомоги, то ти побачиш, що вони просто не відповідають. Точніше, відповідають таким чином. Чим більше допомоги, тим більше починають розказувати, що Україна не здатна перемогти. Тобто це їхня і не треба Україні допомагати. Це реакція наших ворогів на зростання допомоги, яка надходить Україні. І тому треба не вестись на це все, не вестись на всі ці історії в Телеграмі, в інших соцмережах, де нам постійно розказують про те, що все, нас кинули, нас зрадили, ми залишилися сам на сам. Все рівно навпаки. І, до речі, сьогодні кількість країн в Рамштайні – 54, а кількість членів антигітлерівської коаліції, які проти Гітлера разом воювали, була 44. У нас зараз наша коаліція набагато більша, ніж та коаліція, яка воювала проти Гітлера. І підсумовуючи все ж таки 2 роки, найважчі переговори, які у вас були, коли от весь спектр емоцій у вас, людини, а ви в костюмі дипломата, і треба тримати оцю форму? Ну, якщо відкласти цю вже там легендарну зустріч з Лавровим навесні, бо це якби окрема була історія. Дуже важкі в емоційному плані, дуже важкі переговори були завжди в Африці. Тому що дуже сильні такі історичні впливи ще Радянського Союзу і зараз Росії. І коли ти на 2-й рік війни знову чуєш там про 2 братські народи, і нам так прикро, що ви між собою воюєте, то в тобі, звісно, полум'я розпалюється доволі потужно. Але це все вже підконтрольні, контрольовані емоції.
А з точки зору досягнення результатів, найскладніші переговори були, емоційно це було не складно, але просто вимагало максимальної напруженості раціональної частини мозку. Це було навесні 22-го року, коли президент відправив мене спочатку в Польщу за танками, а потім в Болгарію за снарядами. І сказав, що без танків з Польщі і без снарядів з Болгарії не повертайся. На той момент постачання там з різних причин не відбувалося. І от коли ти приїжджаєш, і тобі треба розплутати цей клубок і знайти ці рішення, і це, ну, це було дуже-дуже важко з професійної точки зору, але зрештою я поїхав і з Польщі, і через пару днів поїхали танки, а з Болгарії я поїхав після того, як виїхав перший караван вантажівок зі снарядами, перетнув болгарсько-румунський кордон. Це були дуже складні переговори, але я вдячний і тодішньому польському уряду, і тодішньому болгарському уряду за те, що ми знайшли рішення, сотні маленьких рішень, насправді, ми знайшли, які дозволили потім ухвалити великі рішення. А Китай – складна країна для таких переговорів? І взагалі, от вже неодноразово лідера КНР запрошували до Києва, чи є якісь новини з цього приводу? І для нас є шанси взагалі, якщо не отримати союзники, то хоча б схилити на наш бік Китай? Ну, якщо розуміти китайську психологію, філософію, то, в принципі, нічого складного немає. Знаєте, є така приказка, що Захід мислить десятиліттями, а Китай мислить століттями. І вони на все дивляться через дуже довгу перспективу. Тому, коли ти розмовляєш з китайцем, ти говориш не про вирішення проблем сьогодення. Ти прокладаєш перспективу сьогоднішнього рішення на 100 років вперед. Найкраща війна – це та, яку виграли ще до її початку. І, власне, це і є стратегія Китаю. Тому з ними говорити не, ну, легше, якщо ти їх розумієш. І, але для цього дійсно треба трошки заглибитися. У нас остання зустріч з моїм китайською колегою була, я думаю, найкраща, найзмістовніша з усіх, які ми мали до цього. Ми мали таку дуже предметну розмову якраз про формулу миру президента Зеленського. І, власне, той сигнал, який пішов від Китаю після нашої зустрічі про те, що Китай не постачає і не постачатиме зброї Росії, ну, це теж, я думаю, всі розуміють, що не просто так з'являється. Тому з ними треба говорити, але з ними ніколи нічого не відбувається швидко. Якщо з нашими там партнерами, які належать до західної культури, ти можеш якісь рішення дуже швидко пробити, то тут процес історії розгортається, і Китай нікуди не поспішає. Японія. Про них не чутно, а потім вони такий пакет в 12 мільярдів дають. І знову про них не чутно. Так, електростанції потім. Це ж не перша така допомога. Який у нас рівень стосунків, взаємовідносин з цією країною, і чим вона нам цікава, і що вона може нам дати? Знаєте, багато що хочеться розказати, але не можна. З Японією зараз безпрецедентно високі стосунки. Ця країна для нас фундаментально важлива, не лише з точки зору загалом регіону азійського, але й з точки зору її можливостей в допомозі українській економіці за нинішніх обставин. Ну і ми чим можемо, їм віддячуємо. Україна є єдиною країною в світі, яка офіційно поділяє справедливість територіальних претензій Японії на острови, які незаконно окупувала Російська Федерація. Ми дійсно маємо надзвичайно насичений порядок денний з ними. Відбувається дуже-дуже багато речей, від яких Україна отримує багато користі і від яких Японія отримує можливість стратегічної стабільності. Тому що Японія прекрасно розуміє, що перемога Росії в Україні означатиме дестабілізацію, в тому числі на Далекому Сході. І найкращий спосіб запобігти цьому – це, власне, допомагати Україні. Інформація в західних ЗМІ з'являється, що західні країни –
будуть приймати чоловіків і ставити на облік, оформлювати, зокрема, як в Канаді, ПМЖ, можна буде отримати тільки тим чоловікам, які мають довідку з військкомату, які на обліку. Чи це правда? І чи ведете ви переговори з своїми колегами з цього приводу? Кожна країна самотужки визначає перелік документів, який потрібен для того, щоб отримати там право на проживання або соціальні виплати. Тому вони визначатимуть, зрештою, що вони робитимуть. Але ми чуємо від партнерів, від країн, де, скажімо так, велика кількість чоловіків мобілізаційного віку, ми дійсно чуємо запитання, а чому вони тут, а не у вас? Ну, ми кажемо, що вони вільні люди, але я погоджуюся з тим, як громадянин, це навіть не моя позиція як міністра, як громадянин, я погоджуюся з мужчиною мобілізаційного віку, який йде в воєнкомат, чому такий саме чоловік мобілізаційного віку не йде у воєнкомат, тому що він виїхав за кордон. Ну, тобто, де справедливість? Тому що він в порушення закону виїхав за кордон, і тому він виявився розумнішим, і ми маємо якось толерувати цю поведінку. Тут є велика несправедливість в цьому. І є обов'язок захищати батьківщину. І цей обов'язок поширюється на тебе незалежно від того, ти знаходишся в країні або поза її межами. Подивіться, наприклад, Ізраїлю, коли чоловіки, ізраїльтяні, сідали в літаки і летіли додому захищати свою країну, а не летіли з Ізраїлю за кордон. Тому я хочу відверто сказати, що окрім випадків, де є об'єктивні причини, чому чоловік має бути за кордоном, наприклад, там кількість дітей або хвороби, є якісь об'єктивні. У мене не викликають поваги чоловіки, які ховаються за кордоном, в той час, як такі самі чоловіки в Україні, нічим не гірші, а насправді, може, і краще, беруть зброю, йдуть в окоп захищати свою державу. Пане міністре, я вам дякую. Навзаєм. І побільше вам перемог. Нам. Нам. Дякую.